Мігель де Сервантес, Дон Кіхот, премудрий гідальго, Дон Кіхот з Ламанчі, стислий переказ, розділ перший, де оповідається про побут та звички славнозвісного ідальго Дон Кіхота Ламанського. В Ламанчі в одному селі жив ідальго. У спадок він мав спис старовини щит, миршаву шкапину та швидкого гончака. Мав наш ідальго років під п'ятдесят. Був він міцно збудований, сугорлявий, з обличчя худерлявий, вставав рано і дуже любив полювати. Дуже полюбляв наш герой читати лицарські романи. Дуже полюбляв наш герой читати лицарські романи. І вирішив стати мандрівним лицарем, подорожувати зі зброєю та конем, шукаючи пригод. Назвав Ідальго свою шкапу Росінандом, а себе Дон Кіхотом Ломанським. Дамою серця обрав Дон Кіхот сільську дівчину Альфонсо Лоренцо, назвавши її дульсінею Тобоскою. Розділ другий, де оповідається про перший виїзд Дон Кіхота з його садиби. Ідальго уявив, що корчма це гарний замок. Він приїхав туди пообідати, а всі люди сміялися з нього. Розділ третій, де оповідається про незвичайний спосіб, яким Дон Кіхот посвячено у лицарі. Дон Кіхот звернувся із проханням посвятити його в лицарі до корчмаря. Далі він пообіцяв, що готовий вночі стояти на варті на подвір'ї корчми. Під час варти вчинилася бійка із погоничами. Корчмар вирішив швиденько посвятити в лицаря божевільного ідальго. Розділ четвертий про те, що трапилося з нашим лицарем, як він виїхав з корчми. Прямуючи додому, Дон Кіхот побачив, як селянин бив хлопця за поганий догляд за отарою овець. Мужній лицар змусив кривдника пообіцяти виплатити гроші хлопцю за працю та більше не бити. Але коли Дон Кіхот від'їхав, селянин побив хлопця мало не до смерті. Дорогою лицар зустрічає купців і просить їх визнати, що Дульсянея найгарніша жінка у світі. Один із погоначів б'є Дон Кіхота і ламає його спис. Розділ п'ятий і шостий Сусід знайшов Дон Кіхота і привів додому. Приятелі Дон Кіхота, священник, цирюльник і ключниця вирішили, що всі його біди через романи. Цієї ж ночі ключниця спалила всі книжки, а йому вони сказали, що це зробив злий чарівник Муньятон. Дон Кіхот умовляє свого сусіда хлібороба Санча Панса служити йому зброєносцем. Той погодився і взяв із собою осла. Разом вони вирушили на пошуки пригод. Розділ сьомий про великий успіх, що мав Дон Кіхот під час жахливої, ніколи не чуваної пригоди з вітряками, і про інші гідні спомину пригоди. Побачивши в полі багато вітряків, Дон Кіхот прийняв їх за велетнів із величезними руками. Верхи на Росінанті кинувся він у бій з ними. Санча Панза заносило його звідти забрав. Дорогою зустрічає мандрівний лицар, монахів і карету, приймаючи їх за чарівників із викраденою принцесою. Щинилася бійка. Дон Кіхот заспокоївся лише тоді, коли жінка в кареті пообіцяла, що її підлеглі здадуться дульсінеї стобоса. Розділ восьмий дев'ятий Санчо Панса лікує розрубане вухо Дон Кіхота. Відпочиваючи, на лузі мандрівники побачили табун коней, яких випасали погоничі Зян Егуеса. Ці погоничі накинулися із палицями на Росінанта, а потім побили Дон Кіхота і Санчо Пансу. Розчаровані герої дійшли до воріт корчми. Розділ 10-11 Корчмар із дружиною прийнялись лікувати нещасних. Уночі Донкіхот готує лікувальний бальзам і випиває його. Його знудило, але вранці лицар прокинувся бадьорем. Панча попросив і собі чудового бальзаму, тільки це питво мало не отруїло бідного зброєносця. Мабуть, санча таке лихо трапилося з тобою, тому що тебе не посвячено у лицарі, бо пригадується мені ця рідина корисна тільки для лицарів. Герої поїхали з кочми, нічого не заплативши. Щоправда, у корчмаря залишилась тарбинка Санчо. Зброєносець скаржиться на їхню нещасливу долю. Знають тільки, що відколи ми стали мандрівними рицарями, ми не перемогли ще в жодній битві. Побачивши куря, водон Кіхот уявив, що це велике військо. Сміливо кинувся на нього рицар. Санчо помітив, що це отара овець і Баранів, але було пізно. Чабани, захищаючи отару, закидали донкіхота камінням. Санчо кинувся до торбинки за ліками і помітив, що вона зникла. Зголоднілі і виснажені пригодами, поїхали вони шукати помешкання для ночівлі. Розділ 12, де оповідається про славну пригоду та здобуття шолома Мамбріна і про інші речі. Переночувавши в корчмі, герої поїхали далі. Раптом вони побачили вершника із чимось блискучим на голові. Дон Кіхот сказав, що це шолом Мамбріна. Насправді це був цирюльник, який прикривав голову від дощу мідним тазом. Лицар забрав у нього таз і почепив собі на голову. Розділ 13-14 Шляхом вели каторжників, зв'язаних великим ланцюгом. Дон Кіхот їх звільнив, а вони закидали його камінням і забрали кафтан, украли осла в Санчо. Мандрівники поїхали в гори. Там вони знайшли чемодан із грошима, білизною та записною книжкою. Зустрівши позопаса, Дон Кіхот дізнався, що це чемодан божевільного юнака, який бродить у горах. Раптом цей юнак з'явився перед ними. Розділ 15-18 Хлопця звали Карденьо. Походив він із знатного роду, кохав від дівчину Люсінду. В їхніх родинах було вже вирішено про майбутній шлюб дітей, але герцог Рікардо надіслав листа із проханням вислані Карденьо для нього, щоб той був товаришем його сина Фернандо. Коли Фернандо приїхав до нього в гості і познайомився із Люсіндою, то теж закохався в неї. Тут розповідь юнака перервав Дон Кіхот. За це хлопець кинув у нього камінь і пішов у гори. Дон Кіхот обрав місце для спокути, лицар сумного образу удавав із себе божевільного. Потім лицар написав листа своїй дамі. Можна владна і висока принцесо. Поранений вістрям твоєї відсутності і замучений до глибини душі, шле в тобі найніжніше дорсіне тобойська побажання той, що сам його немає. Коли твоя врода зневажатиме мене, коли твоя величність любитиме мене, коли ти схочеш ще збільшити мої страждання, то я, хоч і звиклий, не можу далі терпіти і цих не тільки величних, а й дуже довгих мук. Мій вірний зброєносець, Санчо, дасть тобі звіт, овродлива невдячниця, улюблений, вороже мій, про стан, в якому він через тебе мене покинув. Коли ти ласкаво захочеш допомогти мені, я твій. А коли ні, роби, як знаєш. Бо наложивши головою, я задовольню і твою жорстокість і свої бажання. Твій до смерті лицар сумного образу. Санча Панца повіз листа Дульсінеї, залишивши Дон Кіхота в горах. Під'їхавши до корчми, зброєносець зустрів священника і цирюльника, приятелів Дон Кіхота. Він усе їм розповів, хотів зачитати листа, але виявилося, що лицар забув його віддати. Священник і цирюльник вигадали план порятунку Дон Кіхота. Вони переодягнуться в дівчину та зброєносця. А Санчо спочатку знайде рицаря і розповів, що до його до себе. Поки і цирюльник чекали повернення Санчо, їм зустрівся божевільний Карденьо, який розповів їм свою історію. Друг Фердинандо зрадив його, одружившись із коханою Люсіндою. Розділ 21-25. Далі вони зустріли дівчину дорофею, кохану зрадливого Фернандо. Цю просту дівчину він звабив, а сам одружився із Люсіндою. Дорофея погодилась допомогти рятувати Дон Кіхота. Дівчина переодягнулась у принцесу, яку треба захистити від велетня. Дон Кіхот погодився поїхати за нею. Ця процесія рушила вперед. Дорогою вони знайшли осла Санчо, зустріли бідного хлопця, якого колись від побоїв рятував Дон Кіхот. Він розповів, що з цього не було користі, бо його ще дождче побив селянин. Ще хлопець благав лицаря більше не втручатися в його справи. У корчмі відбулася дивна зустріч. Приїхали вершники із жінкою. Це була Люсінда та Фернандо. Дорофея нагадала Фернандо, що той їй обіцяв одружитися. Він не став заперечувати, а Карденьо обійняв свою кохану Люсінду. Всі повечеряли, а вночі дружина. Корчмаря пожартувала, прив'язавши руку Дон Кіхота до стайні. Тільки вранці його звільнили. Розділ 26-28 Падрієри, які приїхали до корчми, не розуміли витівок і вже намагалися його заарештувати. Дон Кіхота посадили в клітку, сказавши, що це чари. Клітку поставили на віз і повезли ідальго додому. Повна назва твору хитромудрий ідальго, Дон Кіхот Ламанський. Мігель де Сервантес задумав свій роман як пародію на поширені в Європи 16-го століття лицарські романи. Ідеальні герої великі подвиги, незвичайні пригоди, але книга переросла задум автора, передавши читачам яскраву картину життя тогочасної Іспанії. Дон Кіхот став вічним образом героїчного мудрого божевільного захисника добра і справедливості. Головний герой роману уособив конфлікт ідеалів із дійсністю. Сатирично викриваючи вади суспільства, письменник створив гімн людському духу із його мріями та прагненнями.